Тернополянин морський піхотинець Михайло Діанов скерував 3 мільйони гривень, які для нього задонатили українці, організації, яка піклується про азовців і їхніх близьких. Про це чоловік написав у Фейсбуці. каже, дуже ретельно обирав тих, кому спрямує кошти з благодійного збору. Нагадаємо, після звільнення Михайла Діанова з полону українці пожертвували на його лікування та реабілітацію понад 23 мільйони гривень. Проте пізніше стало відомо, що за лікування воїна сплатить донецький футбольний клуб Шахтар.